Друзі, усім привіт! З вами я, Роман Світушак. Маю сьогодні можливість з вами поділитися інформацією, які ж автомобілі продають. Сказати, якщо так складаються обставини, що ви вирішили придбати автомобіль, можна до нас звернутися, ми вам це допоможемо зробити. Можна приїхати на автобазар, походити з експертом по ринку. Можна знайти на авторія, скинути мені посилання, я вам даю ціну, якщо підходить, оплачуєте. І ми також оглянемо цей автомобіль, там ціни трішечки міняються, тому скидайте посилання, я буду індивідуально вам відписувати. І, звичайно, є такий інтернет-ресурс Car Vertical. Вбиваєте він номер і дивитеся про автомобіль. Якщо інформація є, всі записи, це означає, що автомобіль відвідував офіційний СТО. Якщо немає, ну то ви повинні розуміти, що це також інформація, що він просто це не відвідував. Тому є такі речі також, не падаєм духом, якщо ви забили, там нічого немає. Це теж інформація. Ну що, ми розпочинаємося, вмощуємося зручніше, поїхали. Місто Львів. Матеріал було відзнято трішечки раніше і під заздалегідь підготовлено для того, щоб ми мали можливість з вами проаналізувати, які ж автомобілі продаються, що відбувається на ринку. Цінники зараз будуть в кадрі, кого цікавить, можна ставити на паузу, телефончик також буде, можна перевіряти, дивитися, але завжди перед купівлею, друзі, перевірка повинна бути як фізично, так і ми перевіряємо через Car Vertical, через мінус 20%. До речі, посилання, друзі, буде під відео. Можна відразу переходити за посиланням і отримаєте 20% знижки. Яку ж тему ми сьогодні з вами піднімемо? Дуже цікаву тему, тема стосовно пошуку автомобіля. Насправді зараз є дуже багато до мене запитань. Романе, шукаю автомобілі, як це правильно зробити? Ну, в принципі, один є простий варіант – це приїхати на ринок, взяти з собою когось з друзів, або просто банально приїхати на ринок і нас замовити, замовити ще когось, але однозначно перевіряти автомобіль перед купівлею. І не забуваємо, що експерт – це є майстер, умовно, який дивиться фізичний стан автомобіля. Ви є поруч, також приймайте участь. Дивіться царапини, подряпини і думайте, чи вам підходить оцей візуальний стан по гарному вигляду, мабуть, так буде правильно сказати. Ну і, звичайно, в кінці не складно перейти за посиланням під відео, кожному я залишаю, і перевірити автомобіль на історію. Це дуже важливо. Іноді буває, що автомобіль дійсно використовувався десь на трасі і був дуже, знаєте, як кажуть, такий гарно збережений, а в блоках все гарно скручено. Звичайно, експерт таке побачить, якщо толковий експерт. Але він не може там, знаєте, спрогнозувати, скільки скручено. Тому історію потрібно подивитися. Якщо її немає, якщо власник не відвідував, нічого, це теж потрібно знати. Такі речі треба для себе розуміти. Так, давайте розберемося наступний, це другий варіант. Пошук автомобіля, сидячи вдома. В принципі, це ніби здавалося просто, але все-таки бачу, що є люди, які там, наприклад, звертаються до нас, кидають машину на перевірку, Роман, от машина, перевіряємо, і потім дуже сумно реагують, що от ми перевірили машину, чи одну, чи навіть дві вже перевірили, ну і машина є погана. Як же знайти хорошу машину? Ви знаєте, скажу з власного досвіду, в мене був період, коли я шукав додому Audi Q5, до речі, вона і зараз є в нас вдома. І пошук тривав 5 місяців. Та, звичайно, я не спішив. Тобто спішити тут, воно самі розумієте, ви платите гроші за автомобіль, то спішити немає куди. Але відбувалося як? Я підключив все, що можна. Тобто я йшов по ринку, бачив таку Audi, подивився візуально, не сподобалось, іду далі. Сподобалося, ближче почав дивитися, перевіряти, дивитися глибше, бачу якісь проблеми, відповідно, також не потрібно. Але іноді буває, що зовні все добре, але поки ти не відкриєш двері, капот, і ти до тих пір теж не розумієш, ну, неможливо бути екстрасенсом, та і віддалено сказати, оця машина точно добра, це все треба перевіряти. Звичайно, були в мене також моменти, коли я відкривав авторія, і перевіряв віддалено. Також було одне, розмова була з продавцем одна, тобто продавець сказав, все добре, все класно. Приїхали, бачу, все потріскане, паяльником спаяне. Кажу, ну що ж ви не сказали? Ну я залишив все в оригіналі, я не хотів ставити погане. Ну, а то, що воно спаяне паяльником, це, кажу, добре, ну розуміємо, так? Але, звичайно, якщо шукати, машина знаходиться. 5 місяців це, звичайно, в мене було, тому що ніхто нікуди не спішив, і це було дуже поступово.
принципі, зазвичай, якщо шукаєте автомобіль, на що потрібно звертати увагу? Відкриваючи авторія, ви іноді бачите, що є ВІН-код, а іноді ВІН-коду немає. Ну, і я бачу від всіх підписників, які до мене дзвонять, гості каналу, всі кажуть: Роман, немає ВІН-коду, я навіть не хочу цей автомобіль дивитися. Не спішіть. Є у нас багато випадків, де був ВІН-код, ми приїжджаємо, нам по факту показують іншу машину по ВІН-коду. По номеру автомобіль такий самий, візуально колір такий самий, ВІН-код інший. Що ж відбувається? А дуже просто. Продавець розуміє, що ВІН-код його ж автомобіля покаже пробіг там 300-400 тисяч, а він заявив 180. Як це приховати? А дуже просто. Вставляють ВІН-код іншої машини, яка дійсно по CarVertical дає оцей пробіг. Або взагалі ніякого не дає пробігу, в принципі все чистенький. Тобто, поки не приїдеш, не розберешся. Тому, коли є ВІН-код, це не означає, що цей автомобіль є точно вже добрий і хороший, і все решта. Немає ВІН-коду, давайте розберемо цю ситуацію. З однієї сторони, це дійсно є неправильно, чому ти щось ховаєш, та? Але повірте, серед продавців є дуже багато людей, які дійсно, до речі, продають і свої автомобілі, які бояться. Бояться викладати ВІН-код, тому що хтось там зробить двійника, до речі, отакі версії, і люди реально в це вірять, що ви розуміли. І машина непогана, але людина каже, я не хочу засвідчувати свої документи. Звичайно, не всі, ніхто, може не всі, давайте так, не розуміють, що ВІН-код завжди є в кожній машині на лобовому. При великому бажанні ви запаркували машину, пішли там щось на закупи. Якщо комусь треба ВІН-код, він сфотографує на лобовому ваший ВІН-код. До речі, я думаю, так і підставляють їх у ВІН-коди, коли хочуть поставити щось інше. І ваш ВІН-код в секунді вже є в когось. Тому приховувати номера, ВІН-коди і щоб вам не зробили якогось клона, це насправді вчорашні дні, про це зараз, на сьогоднішній день, немає потреби взагалі розмовляти. Тобто тут така ситуація. Але я думаю, зараз ми з вами повинні зрозуміти одну просту річ. Немає ВІН-кода і є ВІН-код, це не має для вас бути якимось показником. Йдемо далі. Усі ми знаємо, що відкриваючи на авторія модель машини, там, з 10-го року по 12-й рік, дуже велика розбіжність. Одні можуть продаватися за 6 тисяч, та, а інші продаватися за 9. Ну, розрив дуже великий. Як же ж воно з практики? З практики є оцей момент, що продаючи автомобіль, якщо ви будете шукати не з ринку, вам реально потрібно буде потратити багато часу і ресурсів, щоб знайти там щось хороше. Чи там бувають хороші автомобілі? Бувають. Чому? Нікому ніхто не забороняє виставити свій автомобіль і поставити найнижчу ціну, щоб швидко його продати, автомобіль дійсно хороший. Людина купляє новий в салоні автомобіль, а цей вирішила продати. Запитав, як швидко продати, йому сказали, постав низьку ціну, зразу прибіжуть і заберуть люди, які цим займаються, а може хтось для себе, тобто без різниці. Середня ціна – це вже ближче до реальності, тобто там вже можна шукати, дивитися, ближче вже буде 50 на 50. Ну і вища ціна на по авторія зазвичай нікого не цікавить. Чесно вам скажу, це та категорія, де люди зазвичай ніхто не хоче. Оскільки я дивлюся, мені скидають автомобілі, я ж бачу, який автомобіль, тобто яка його ціна. Найвищу ціну практично з покупців ніхто не хоче. Тому перекупи, ті, хто займаються, тому скручують пробіги і створюють ціну нижчу. Та? Тобто він там дешевше взяв з великим пробігом, привіз сюди, скрутив ціну, поставив нижче середню або середню, і в нього є рух. Якщо він чесно прижене сюди автомобіль, до речі, привідкрию теж цікаву річ, якщо він чесно прижене автомобіль з 250 пробігу, це хороший пробіг вважається для Європи, то чи 230 оригінального, і та машина буде не бита дійсно добра, то там купить дорого, і йому потрібно буде продавати по найвищій ціні. Ніхто з гонщиків, з перекупів не хоче півроку продавати автомобіль, тому ми маємо те, що маємо. Я думаю, в цьому відео ми з вами підняли важливу тему, саме пошук автомобіля, тому що кожен день я отримую запитання: Романе, поможіть, як це виглядає. Звичайно, одним махом у нас є буквально ще трішки часу. Хочу зачепити, як робити правильно. Замовляти повний підбір, та, під ключ, чи дивитися поступово. Моя думка є суб'єктивна, але в мене думка така. Йдіть поступово.
Якщо вам на другу машину, та, чи на першу, чи на третю, чи третя буде добра, ви заплатите якусь суму, ну точно за це не заплатите $500, ви заплатите за якийсь там огляд. А під, за підбори беруть $500, хтось більше, хтось трішки менше. Це умовно ви оплачуєте 10 автомобілів вперед. Ну поки до 10 дойдете, повірте мені, ви швидше знайдете. І тут ще треба довіряти, бо створюється певний мотив людини, яка шукає, швидше з вами закрити питання. От, тому тут має бути ще довіра. Звичайно, хто підбирає, якщо люди правильні, то вони вам допоможуть. Але моя суб'єктивна думка, ви платите за огляд 10 машин, якщо вам на третій автомобілі скажуть, він хороший, чи не буде у вас закрадатися думка, що ви могли просто разових замовити 3, і це би було значно дешевше, ніж оплачувати на 10 вперед. Чи підборщик буде дивитися 10 машин і більше? Ні. Не думайте, що ви хитріші, а підборщик такий сидить вдома і думає, знаєте, а як би то зробити комусь безкоштовно багато всього, мені заплатять за 10, а я подивлюсь 15. Так не буде. На 10 підборщик зупиниться і скаже, стоп, все, гроші закінчилися, ми реально ресурси в нас пішли. Тому, друзі, наразі будемо завершувати потихеньку. Висновок, я думаю, кожен зробить для себе правильний, такий, який буде для вас комфортний. Тому що обираючи автомобіль, обираючи послугу, ви повинні розуміти, що вам це все має бути комфортно і приємно. Комфортно дати $500 за 10 автомобілів, грубо вперед, ну, приблизно. Даєте $500, все, спокійно собі, сидите вдома, вам шукають. Хочете разовими зайнятися, це буде економніше. Чи це сильно складно? Я б сказав, що ні, все рівно в авторія треба комусь відкрити, чи відкриє цей, хто вам шукає авторія і скаже, ось є такі машини. Чи ви це авторія самі відкриєте і побачите ту машину, яку захочете? Я вважаю, що ну, ця річ можна, як кажуть, робити простіше. Знайшов, перевірив, заплатив. Все, як в житті, по-чесному. Отримав послугу, оплачено. Послуги не отримав, відповідно, не оплачується. Тому така інформація. Друзі, хочу усім ще раз подякувати, що ви дивитеся. Не забуваємо ділитися цим відео в соцмережах. І, звичайно, потрібно бути підписаним на відео. У нас завжди дуже багато цікавого. Ми завжди піднімаємо незручні теми, але вони важливі. І тому також потрібно активувати дзвіночок, який буде повідомляти вас про свіжі відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми переможемо! Перемога близько! Yeah.